Вона була 17-річною бідною дворянською сиротою, без жодних перспектив на майбутнє. Він був гвардійським офіцером, який приїхав з Петербурга, де нещодавно відбувся заколот. Спалахи цього бунту ще досі виблискували в його темних красивих очах. Олександра одразу закохалася в Григорія. В її уяві він був втіленням справжнього мужчини, її ідеалом. Олександра була у розквіті дівочих літ. Темне волосся відтінювало її білу шкіру, а погляд фіалкових очей міг привернути увагу будь-кого. В перший же вечір їхнього знайомства він обійняв її і міцно поцілував. А назавтра вона дізналася, що він старший за неї на 15 років, що він її рідний дядько, і що найжахливіше – він від'їжджає. Вона – Олександра Енгельгард, він – Григорій Потьомкін. Олександра з'явилася на світ Божий у 1754 році в родині бідної смоленської шляхти. Батько – Василь Енгельгард, мати – Марфа Потьомкіна. У 13 років Олександра залишилася сиротою. Дар'я Потьомкіна, бабуся Олександри, готувала свою онуку до заміжжя, навчаючи мистецтво господарювання, бо вже через якісь 2-3 роки її слід було видавати заміж. Олександра була ідеальною парою для якогось смоленського шляхтича. Григорій спочатку учився у Московському університеті, з якого його вигнали. Потім довго бродив по столичних монастирях, але для монаха він мав занадто гарячу кров. Зрештою, він став гвардійським офіцером, де на третіх ролях брав участь у заколоті проти імператора Петра III у 1762 році. Минав час. Олександрі виповнилось 20 років, і вона вже почала забувати про давню пригоду з красеним офіцером. Аж ось одного осіннього вечора на вулиці почулося далекі іржання коней, чиїсь голоси біля воріт садиби. І в кімнаті перед Олександрою з'явився одноокий розбійник. Він з подивом оглядає Олександру, дивиться на дівочий стан і в захопленні вигукує: «Олександро, красуня!» Це був Григорій Потьомкін. Він приїхав за своєю ріднею, щоб перевезти до столиці. Життя Олександри змінюється докорінно. 1774 року Григорій стає фаворитом російської імператриці Катерини II. Потьомкін увійшов в життя Катерини, вже здобувши славу на полях битв. Ах, яка славна голова у цього чоловіка! І ця славна голова така забавна, як диявол, писала імператриця у листі до свого друга барона Гріма про нового фаворита. Олександр з молодшою сестрою Варварою потрапляє у вузьке оточення імператриці і стає її фрейліною. Катерина одразу помічає здібності та кмітливість Олександри і часто охоче спілкується з племінницею Потьомкіна, вирізняючи її з-поміж інших. Через це у дворі почали поширюватися чутки, буцімто Олександра Енгельгард – це позашлюбна дочка Катерини II та графа Салтикова, яку вони сховали і віддали на виховання Василю Енгельгарду. Після переїзду Олександри до Петербурга починаються плітки про особливі стосунки між нею та Потьомкіним. Казали, що могутній фаворит вивіз небогу до Санкт-Петербурга, щоб задовільняти свою пристрасть. На початку 1775 року Катерина вступила з Потьомкіним у морганатичний шлюб. Цариці тоді було 45 років, Григорію – 35. І хоча цей шлюб був великою таємницею, Яків Барков писав: вже тільки одні чутки про те, що вони одружилися, створювали для Потьомкіна виключне становище. В ньому дійсно вбачали владику. Так його називала сама Катерина у своїх листах. Та скоро фавор Потьомкіна закінчується. У Катерини починається роман з новим красенем – українським полковником Завадовським. Потьомкін був принижений. Він їде в Україну, де на Чорному морі очолює грандіозну кампанію – війну з Туреччиною. Олександра лишається при дворі імператриці. На початку 80-х років при дворі Катерини з'являється з посольською місією від Польщі великий коронний гетьман Францішек Ксаверій Браницький. Ксаверія Браницького сватають із фрейліною Катерини II Олександрою. І Олександра Василівна Енгельгард стає дружиною одного з найбагатших та найвпливовіших політиків Речі Посполитої. Олександрі було 27 років, Ксаверію Браницькому – 51 рік.
12 жовтня 1781 року в Палацовій церкві Катерини II відбулося вінчання поляка, великого коронного гетьмана Францішека Ксаверія Браницького римсько-католицького сповідання з росіянкою, камерфрейліною Олександрою Енгельгард православного сповідання. Ще 1774 року король Польщі Август Понятовський дарує Браницькому один з найбільших королівських маєтків – Білоцерківське староство. Подружжя оселяється у Білій церкві, у центрі величезних володінь та головній резиденції Браницьких. Після одруження таємне кохання Олександри до Потьомкіна наче згасає. Кілька років життя у Білій церкві йдуть на облаштування побуту. Будується зимовий палац. А вже з 1783 року Олександра майже рік у рік народжує дітей – Владислава Григорія, Олександра, Ельжбетту, Катаржину, Софію. Жили вони тоді в готелі, так званій Аустерії. У ці ж 80-ті роки зростає і могутність князя Потьомкіна. Він відвоює у турків Крим, колонізує українські землі, веде політичну гру Російської імперії на поділ Польщі, підтримуючи русофільську партію Браницького. Частішими стають зустрічі Григорія і Олександра в Білій церкві. Почуття спалахує з новою силою, і Олександра починає навідуватися до так званого двору Потьомкіна. 1780-ті роки були найприбутковішими для клану Потьомкіна. Найбільш відомим стало постачання до білоцерківської резиденції усього необхідного для знаменитої південної подорожі Катерини II. У ці ж роки і було закладено величний парк Олександрія над Россю. Ці роки були щасливими і для Олександри. Вона немало подорожує з почтом Потьомкіна. Вона не зважає на його тимчасові любовні пригоди і вважає їх скороминучими. Тільки коли Григорій закохався у прекрасну грекиню Софію Від, майбутню графиню Потоцьку, серце підказало Олександрі, що цього разу він закохався по-справжньому. Хто міг зрозуміти, що переживала Олександра? Одного разу у подорожі з князем її побачили біля невисокого дуба. Вона кілька годин тихо говорила з деревом. Наполохані слуги, перечуваючи недобре, доповіли про все його світлості. Григорій підійшов до Олександри, обійняв і щось прошепотів на вухо. Олександра подивилася на нього довгим поглядом і як підкошено впала. Потьомкін підхопив її і заніс до свого шатра. 3 дні Браницька пролежала в гарячці. 1791 року загострилась політична ситуація, і Потьомкін приїхав до Петербурга. У цей приїзд він вирішив влаштувати у Таврійському палаці справжнє свято на честь імператриці і перевершити усе, що коли-небудь бачила столиця. 3000 гостей з'явилися до Таврійського палацу. Катерина приїхала о 7 годині вечора разом з усією імператорською фамілією і з Платоном Зубовим. Коли Олександра Браницька схилилася у поклоні перед імператрицею, її холодним вогнем обпік погляд молодого Зубова, який спочатку пронизливо подивився на неї, а потім щось насмішкувато сказав Катерині. А потім була прощальна вечеря у царському селі, і Олександру знову вразив холодний пронизливий погляд Платона Зубова, який пригощав Потьомкіна келихом вина. Григорій не міг більше залишатися в Петербурзі. Він вирушив до Яс. Олександра поїхала разом з його почтом. Вже в дорозі князь Таврійський відчув себе недобре. В Ясах зібралися найдовіреніші особи Потьомкіна – конфедерати Францішек Браницький, Щенсний Потоцький, Фелікс Живуський. Переговори йшли повільно, бо князь уже зовсім себе погано почував. Подеякували, що Зубови отруїли його особливою отрутою з довгим терміном дії. Браницька увесь час проводила із дядьком. Одного вечора, на початку жовтня, Потьомкін покликав Олександру до себе, наказавши слугам залишити їх на самоті. «Ось візьми, збережи». І Григорій протягнув Олександрі дерев'яну скриньку, ковану срібними цвяхами. «Що це?» – тихо спитала вона. «Це таємниця, яку можеш зберегти тільки ти». Лише пізніше Олександра дізналася, що це були документи, які підтверджували шлюбні стосунки між Потьомкіним та Катериною II. Скоро почали збиратися в дорогу до Миколаєва. Потьомкін їхав в окремій кареті. Посеред степу князю стало зовсім зле. Слабким голосом він наказав винести себе, покласти в степу просто неба на плащ. Браницька тримала Григорія за руку.
Він помер тихо. Простий солдат поклав князю на очі, який за життя завжди смітив діамантами, 2 мідних п'ятаки. Поховали Потьомкіна усупереч його волі, не у місті Миколаєві, а за наказом імператриці у Херсоні. Через 5 років помирає імператриця Катерина II. На престол сідає Павло І. Він ненавидів усе, що було пов'язано з ім'ям Потьомкіна. Новий імператор наказує перевести тіло князя Таврійського із Херсона до Петербурга і викинути його на з'їдання псам, щоб і слідів не лишилось. Олександра Браницька від своїх довірених осіб у Петербурзі дізналася про цей таємний наказ. Пізньої осені, в кінці листопада 1796 року, з Білої церкви від зимового палацу Браницьких група вершників, що оточувала легкий екіпаж, вирушила на південь Уманською дорогою. Графиня Олександра їхала у темному чоловічому костюмі, уникаючи великих міст. Скоро вони дісталися до Херсона. Олександра наказала їхати до будинку отця Іова, архієпископа Херсонського і Таврійського, який був племінником покійного князя. Уночі вони спустилися до склепу Потьомкіна. Козаки графині і кілька дужих монахів вийняли тіло покійного і підмінили його іншим. Тієї ж ночі великий князь Таврійський помандрував у свою останню подорож до Білої церкви – маєток Браницьких. Перепоховали Потьомкіна в Олександрії, біля Ротонди. Над цим місцем довгі роки літала таємниця. Відвідувати усипальницю нікому, окрім володарів маєтку, не дозволялося. Усю свою тугу Олександра вирішила втілити у величному храмі Мавзолеї. На чарівних берегах Росі, в мальовничій діброві під Білою церквою, обабіч Сквирського шляху, Браницькою закладений величний парк Олександрія. Це найбільший парк в Україні. Храм Мавзолей збудований фрагментами. Вони ніби спалахи спомини про великі почуття, величні заміри і прозорий сум втрати. На великій галявині в Олександрії росте старий дуб. Графиня любила підійти до цього дуба і, не кваплячись, тихо з ним говорити. Олександра зберегла усі таємниці коханого. Вона пережила і Григорія, і свого чоловіка Ксаверія Браницького. Вона була похована у Преображенському храмі Білої церкви, але її могила, так само як і могила Григорія, не збереглася. Так завершується ця історія таємного кохання Олександри і Григорія. Що ж залишилось? Лишилися легенди. Лишилася романтична пам'ять Олександрія, живе мистецтво в природі, найдовша пам'ять у відчуттях.